Вітаю! Кілька років тому телевізор вважався справжньою розкішю, а сьогодні це незамінний предмет побуту. Як обрати якісний телевізор серед різних моделей, дійсно з корисними функціями, ми розповімо у нашій програмі сьогодні. Досі не вщухають суперечки між дослідниками, хто ж був винахідником першого у світі телевізора. Відомо, що одним із найважливіших кроків до створення приладу стало відкриття явища фотоефекту. Уже у 1907 році Дикман продемонстрував телевізор розміром 3x3 см. А масштабне виготовлення побутових пристроїв для населення розпочалося завдяки вченому емігранту з Ворикіну. Чесно кажучи, дуже велика популяція так телевізорів, багато дуже видів, да, але основні такі відмінності у них йде в діагоналі і в залежності від начинки. Тобто там смарт-ТВ, 3D або просто частота показу і, грубо говоря, розширення зображення. Тобто стандартні зараз йдуть, одні з середніх, які беруться, 32-га діагональ, ось такі телевізори. Навіщо і куди їх брати, і які є їх різновиди? Тобто такі телевізори беруть більше для маленьких приміщень, на якусь там спальню, якщо там відстань між точки просмотру до телевізора буде невелика, то краще брати 32-го діагональ. Бо якщо вибирати трохи більше вже телевізор, то зображення буде сильно велике, вже будуть боліти очі. З 2013 року на ринку телевізорів почали з'являтися моделі з підтримкою підключення клавіатури та комп'ютерної миші. Сьогодні майже усі сучасні телевізори оснащені функцією розумного ТБ. Є звичайні телевізори, які просто працюють від антени на показ там телебачення звичайного, і так далі. А є телевізори, які йдуть смарт-ТВ і 3D. Що таке смарт-ТВ? Тобто це можливість телевізора підключатись до інтернету під Wi-Fi, і можна вже далі з нього переглядати відео і трансляцію телебачення все із інтернету, так же само, як і онлайн-телебачення буде у вас, також і просто якісь включати фільми, які тільки вийшли або які там згадали, хочете подивитись. Помімо цього, тобто вони можуть ще використовуватись як, грубо говоря, посидіти там ВКонтакті, тому же самому, і в принципі для прочитання будь-якої інформації, загалом заміняє комп'ютер. Можливості 3D на 32-х діагоналях, є такі телевізори, але це просто, смисла нема в цьому, тому що сама діагональ маленька, і 3D ви в ньому не роздивитесь. Так же само є вже і більше діагоналі, це йде 40-ва діагоналі, 49-та, 55-та і вище там до 78-ї діагоналі. Куди беруться вже 40-ві діагоналі там, і 50-ті, це вже, якщо там вже великий зал, великий будинок, треба вже поставити нормальний телевізор у залі. Тобто вже люди вибирають собі, в залежності від габаритів там, кімнати, собі телевізор. Як взагалі рахувати по цьому, по діагоналі відстань між переглядом і від точки перегляду до телевізора, то це йде три відстані діагоналі. Тобто, якщо 32-га діагональ, це примірно йде три відстані, це десь йде 3 метри, грубо говоря. Ось. І в принципі для 40-ки там вже можна дивитись десь із 4 метрів, 55-ті це вже 5 і більше метрів, щоб було достатньо зручно дивитися. Серед додаткових функцій, крім 3D і підключення до Wi-Fi, пристрій може мати режим, який дозволяє одночасно переглядати улюблену програму, читати новини і повідомлення із чату. Деякі варіанти телевізорів мають антивідблискове покриття. При інтенсивному освітленні екран не буде відзеркалювати. Загалом є такі телевізори, які вже йдуть, це вже більшість топових телевізорів, які підтримують смарт і 3D, у яких йде пульт керування, сенсорний пульт. Тобто ви можете, грубо говоря, як на комп'ютері мишкою користуватися цим пультом, водити там курсором, вибирати собі, що гораздо полегшує роботу з телевізором. Зараз абсолютно будь-який телевізор можна підключати до комп'ютера через HDMI шнур.
Тобто для чого це потрібно? У вас там, наприклад, є комп'ютер, ви не хочете переплачувати за смарт, наприклад. Ви купляєте собі телевізор, купляєте шнур HDMI. Ну, зараз майже в усіх нових комп'ютерах, ноутбуках є цей вихід. Підключаєте його просто до ноутбука і вже можете користуватись так же само, як телевізором зі смартом. Тобто у вас буде велике зображення на телевізорі, включити собі фільм, переглянути там, не знаю, якісь сторінки в інтернет, щось почитати. Ось, помімо цього, зараз до телевізорів можна підключити абсолютно майже все, що хочете, мишки, клавіатури, тобто, так же само домашні кінотеатри. Є зараз у телевізорів багато різноманітних виходів, тобто з спеціальні виходи оптоволоконні для домашніх кінотеатрів, через них передається кращий звук, тому вони, ну, в популяції, хоча мало хто користується. Ось. Ну і звичайно, там підключення там для ігрових приставок, для старих DVD є, але це вже теж варіюється від ціни телевізора, бо, ну, не в усіх телевізорах йде максимальний, так сказати, набор виходів, який підтримується. Телевізори з LED-підсвіченням, за даними дослідникам, дозволяють економити 40% електроенергії. Для економних людей це важливий аргумент. Зараз є матриці, йдуть з LED-підсвіткою. Це що воно дає? Ззаді на самому екрані йде підсвітка, яка підсвічує і, ну, більше додає контрастності, яркості зображення, живості. Зараз вже саме те, що нове вийшло, це йде OLED-підсвітка. В чому різниця? Там, ну, там більш такий технічний нюанс, зараз його пояснювати ніхто не зрозуміє. Суть в тому, що в OLED-підсвітки темні цвіта більш насищені, і зображення із-за цього здається більш об'ємнішим і красивішим. Ось, так же само із провідних зараз брендів, якщо брати з телевізорів, популярні йдуть, це йде Samsung і LG. Тобто, чому? Тому що у них саме зручний, саме краще зроблений, ну, Smart TV, тобто саме меню зручне і кількість плагінів, ну, майже не ограничена, вже вони там дописуються, може, майже з кожним місяцем виходить. Якщо звичайні там 32, наприклад, можна дивитися від 6 тисяч вже там і до 14, там в залежності від начинки. Ось також треба, якщо при виборі вже телевізора, треба, ну, звертати увагу, ну, не тільки на зображення, а де ви ще його ставити будете і як. До телевізорів всі телевізори йдуть, кріпляться на кронштейни, тобто їх можна до стіни поставити, під любим нахилом собі дивитись, ну, якщо там як так буде зручно. А також, ну, просто ставити на стіл, на тумбочку для телевізорів. Як правило, у магазинах на прилавках виставлено безліч пристроїв з однаковим зображенням. Щоб не прогадати з яскравістю, контрастом і розширенням телевізора, не соромтесь самостійно переглянути ці налаштування. Зараз іде основне HD, Full HD і Ultra HD розширення. В чому різниця в них іде, якщо казати грубо, це кількість пікселів на екрані. Тобто, якщо, звичайно, чим більше тим пікселів, тим краще буде чіткість зображення і тим воно буде красивіше. Так як зараз саме останнє йде вже це Ultra HD, то зображення на ньому йде, ну, просто чисто, наче дивитись у вікно. Але це теж треба переглядати саме фільми в розширенні Ultra HD. Але зараз такого контенту мало, тому зараз вони не сильно актуальні. Якщо там, ну, подивитися якісь короткометражні фільми, які зараз є там по 10-12 хвилин, то можна ще. Ось Full HD трохи менше, але я вам скажу, що якщо брати 40-ву діагональ там і 32-ву, то Full HD це достатня кількість пікселів, да, для гарного зображення. Ось, і, відповідно, ви будете просто насолоджуватись фільмами. Аби привернути увагу користувачів і забезпечити їх якісним зображенням, деякі фірми-виробники винайшли телевізор із вигнутим екраном. Вигнутий екран – це йде, ну, безперечно, фішка і саме Samsung-ів телевізорів. А для чого це зроблено? Щоб додати більше об'ємнішого зображення і, ну, більш насичених світів, можна там сказати так. Ось, в чому плюси де саме вигнутого екрану, що, наприклад, якщо, ну, 55-ту діагональ ви з метру, з розстояння в метр вже не подивитесь, бо ви не будете просто бачити все зображення цілком, ось, то вигнутий екран саме дозволяє вам дивитися вже
гарне зображення в, ну, в близькому розстоянні, тобто відстані від телевізора. Плюс ще, ну, трохи воно, виходить, боковий зір ви теж використовуєте, вже не так важко вам дивитись. Ось, і зображення придає об'єму. Тобто, якщо включити на ньому фільм там, в Ultra HD розширенні, то він буде майже як 3D на, там, на звичайному телевізорі. Ну, це, ну, дуже круто виглядає, це треба просто бачити. Ось. Так що в магазинах, якщо будете, можете просити, щоб вам там включали якийсь ролик в Ultra HD, якщо телевізор це підтримує, або просто вам показали для порівняння, що ви саме, ну, хочете. Так же само їх можна цепляти, не дивлячись на те, що вони полувигнуті, можна купляти до них кронштейн і ставити на стіну. Фахівці кажуть, що запорука довгострокової роботи телевізора – це правильний догляд за ним. Стандартна гарантія йде на всі телевізори, то, що дає производитель, це йде рік. На деякі телевізори йдуть 2 роки, але, ну, таких телевізорів дуже мало, це Сатурни або якісь СТ, ну, такі більше із бюджетних таких моделей. Ось. При тому всьому, що по гарантії ви можете його відремонтувати на, в кількості 3 разів, якщо в течені року він ламається у вас більше, ніж 3 рази, то вам повинні будуть його замінити на новий. Ось, але це, ну, ну, в принципі, таке не часто буває. Ну, на моїй практиці ще ні разу телевізор не ламався, щоб люди приходили і казали, що в мене він там хоч щось поламався. Бо зараз в них, якщо їх не бити, не шатати, там, то в них там нічого не ламається, по суті. Обирайте телевізор правильно, щоб він не тільки радував вас надійною роботою, високою якістю зображення і звуку, але був комфортним і безпечним для вашого здоров'я. З вами була програма «Споживчий кошик. Далих придбань». Зустрінемось рівно за тиждень.